І до анонсованої теми, яка головно стосується військових, а ймовірно і всіх українців. В Україні з'явиться сертифікат військовозобов'язаного. Про це заявив Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу». Сертифікати видаватимуть не всім військовозобов'язаним, а чоловікам від 27 до 60 років. Це зроблять, аби держава розуміла, який має мобілізаційний ресурс. Нова модель повинна запрацювати вже через 4 місяці.